Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Жалобу за загиблими оголосили у Харкові на завтра. В місті триває ліквідація наслідків ракетного удару, який стався напередодні. Рятувальники розбирають завали підприємства, знімають аварійні конструкції. За інформацією очільника ОВА Олега Синягубова, у руїнах можуть бути ще до 10 загиблих. На цю мить відомо, що внаслідок атаки загинули 5 працівників підприємства і 10 поранені. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова розкаже докладніше. Це перші години після атаки росіян. Чорною завісою диму накрило цілу вулицю. Горіла шестиповерхова будівля, де були офіси та підприємства. Ось так вона виглядає сьогодні. Всередині все вигоріло. Довкола вода, якою гасили полум'я. У повітрі їдкий запах гару. Це одне із приміщень підприємства, яке вчора палало внаслідок ракетного удару. Тут все вигоріло. Бачимо, що тут була типографія, якісь станки, залишки паперу. Довкола все зруйноване, зі стелі постійно тече вода, постійно щось падає. Рятувальники досі розбирають завали. Кажуть, вогнем було охоплено 10 тисяч квадратних метрів. Найстрашніше, зізнаються, було те, що вітер все дужче роздмухував полум'я, а часу було обмаль. Люди, які опинилися у вогняній пастці, в паніці намагалися врятуватися самотужки. Коли рятувальники прибули до місця, наслідків ракетного удару, один з чоловіків тримався за кондиціонер, застосували трихалінну драбину і потім штурмову драбину до вікна третього поверху, і лише таким способом вдалося врятувати чоловіка. Цей чоловік Едуард, директор підприємства, згадує, що врятувався лише тому, що одразу побіг до вікна. Удар, і мене завалило повністю всім, чим було, на потолки, мебель, все на мене упало. Чудом вибрався, висів на кондиціонері, тому що пожар почався, такий, що пройти було нельзя. Росіяни вдарили ракетою Х-35 у розпал робочого дня. 5 людей загинули, ще 10 отримали поранення. Рятувальники працюють обережно, лопатами розкопують кожен закуток. Вчора було знайдено на цьому поверсі 2 понівечених тіла, одне на правому крилі, а одне на лівому крилі. Людина під час пожежі наполовину вийшла з вікна, задихнулася, обгоріла. Вижити тут неможливо, була висока температура, велика пожежа. Зараз повністю розбираємо завали і шукаємо останки людей. А тим часом біля напівзруйнованої будівлі стоять родичі безвісти зниклих. Пані Інна другий день не знає про долю свого чоловіка. Чи тільки з нас взяли ДНК матеріал? Ми не знаємо, чи знайшли його, чи ні, чи він рахується безвісти пропавши. Після того, як я дізналася, що тут в цьому районі десь щось сталося, я стала йому телефонувати. Його телефон був поза зоною досяжності. Дуже хотілося, щоб він був живий. Його діти вдома ждуть. За загиблими жертвами російської атаки, п'ятницю в місті оголосили днем жалоби. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків ТСН 1+1.